Умань стала частиною міжнародного культурного проекту. 20 листопада в місті презентували скульптуру «Материнський інстинкт». Реалізацію проекту саме в нашому місті стала можливою завдяки дружбі двох художників – уманчанки Одарки Дьоми-Пісної та скульптора із Сарагоси Карлоса Гарсія Лауса та за підтримки Уманської міськради. Автор Карлос Гарсія Лаус особисто презентував уманчанам своє творіння і подякував усім, хто завітав на відкриття. Для мене це дуже важливий день і перша скульптура вогонь. Ця скульптура називається «Материнський інстинкт», вона присвячена всім матерям. Вона буде одна з 8 міст світу. Цей проєкт був придуманий декілька місяців тому і сьогодні в Умані він вперше. Надіюсь, що ця скульптура буде частиною всіх вас і ви будете гордитися цим. І насолоджуватись тим, що це буде як частина культурної співпраці з нами. Міський голова Олександр Цибрій подякував Карлосу та Одарці пісні, завдяки яким Умань стала учасником великого мистецького проєкту. Сьогодні у нас цікава і знакова подія в нашому місті. Ми відкриваємо скульптуру, яку нам подарував, презентував нашому місту видатний іспанський скульптор Карлос Гарсія Лаус. Я хочу подякувати йому, надзвичайно приємно, що ті 8 міст в світі мають такі скульптури, як маємо сьогодні ми. Я хочу подякувати Одарці пісні з вищої енергії. Не відбулася б ця подія, дійсно вона була ініціатором цього. Це людина, яка популяризує наше місто не тільки в Україні, а й далеко за її теренами. Це наш перший проект, але він не останній. І я переконаний, що такі проекти будуть популяризувати наше місто, будуть все робити для того, щоб місто було краще, туристичне, щоб воно було європейське. Учасником міжнародної культурної події в Умані став також консул Іспанії в Україні Фернандо Хірон Паскуаль, який висловив сподівання, що це буде початком співпраці України та Іспанії. А щоб представити уманчанам скульптуру «Материнський інстинкт», символічну стрічку разом перерізали іспанський скульптор Карлос Гарсія Лаус, міський голова Умані Олександр Цибрій та консул Іспанії в Україні Фернандо Хірон Паскуаль. Як пояснив скульптор, за його задумом, куля у верхньому кубі – це око, яке дивиться в різні боки та доглядає за усіма матерями згори. А каміння з побажаннями – спосіб залучити людей до створення скульптури. Тож уманчани із задоволенням стали співавторами та написали на каменях свої побажання матерям. Що ви написали? Яке зізнання чи, можливо, свято? Я подумки подумала і написала просто моїй мамі. Я теж скульптор і мені дуже сама ідея сподобалася. Я вже почав думати, що ще друге таке запропонувати. Ну, не таке точно, а щось друге. А мамі написав до 120 років, бо я їм сказала, що біологічний 120 років. Щоб щасливо жили і так його виставив гарно. Щоб вона прийшла і подивилася. Це буде присвята вашій матері, можливо, тещі? А можливо, всім матерям всього світу. Скульптура «Материнський інстинкт» присвячена матерям, то, звичайно, я подякувала своїй матері. І саме найголовніше, саме найбільше моє бажання, я хочу, щоб вона завжди була зі мною, щоб вона була здоровою і якомога більше. Я б себе відчувала дитиною, тому що ми всі знаємо, поки живі наші батьки, ми всі відчуваємо себе дітьми, ми є дітьми. Найголовніше, щоб для всіх їхні батьки були завжди поруч з ними. Навіть якщо нам інколи зараз не вистачає часу, щоб приділити для наших батьків, але ми знаємо, що вони поряд з нами. І це вселяє в нас надію, віру, придає нам сил. І ми їм завдячуємо тим, що ми живемо на цьому світі і маємо можливість творити і робити якісь добрі справи. Під час прес-конференції Карлос Гарсія Лаус розповів, що з його творчістю, окрім Умані, знайомі такі українські міста, як Луцьк, Харків, Одеса та Київ. В Луцьку є скульптура, подарована ним місту, в Харкові та Одесі проходять виставки. А для того, щоб творити, йому не потрібне особливо світло згори. Натхнення дарує навіть звичайне спілкування з людьми, і будь-який досвід – це вже натхнення. Декілька місяців тому я приїхав в Умань, щоб відвідати своїх гарних друзів, Одарку і її сім'ю. І в ці дні я подумав цей проєкт, який я присвятив всім матерям, і подумав, що це була б гарна ідея запропонувати Умачській адміністрації цей проєкт. Тому, перш за все, я хочу подякувати саме владі міста за те, що надали таку змогу відкрити цю скульптуру тут, в Умані. Я співпрацюю з іспанськими містами, різними скульпторами і так само з українськими, але Умань саме для мене вперше, тому є особливою. Для мене важливо, щоб цей проєкт був частиною вас, щоб ви відчули цю культурну частину і пишалися цим. And enjoyed this work, that is one of my favorite sculptures.
і насолоджувалися цим, тому що це моя одна з найулюбленіших скульптур. Одарка Пісна подякувала Карлосу за дружбу та мистецьку співпрацю, оскільки вони провели вже не одну спільну виставку в Іспанії та відкрила кілька секретів. Це скульптура, присвячена всім матерям. Матерям, яких ми втратили, і матерям, живим нашим матерям. Але вони завжди в нашому серці. Цю скульптуру, перш за все, я присвячую для своєї матері. Моя родина присвячує її моїй матері і нашим бабусям. Матері мого батька і матері моєї мами. І я хочу сказати, що це, знаєте, це не просто каміння, це не просто матеріал, це не просто залізо, це душа. Душа Карлоса в Умані. Це пам'ять наших рідних. І я ще хочу відкрити маленьку таємницю про те, що це не останній проєкт з Карлосом, тому що в майбутньому така дата ще не затверджена, але я сподіваюся, що вона буде затверджена вже скоро. 15 березня відбудеться відкриття проєкту Карлоса, Карлоса і мого проєкту, присвяченому Гої. А також місце, де знаходиться скульптура, це буде іспанський парк. За дизайном Карлоса і за допомогою студентів академії це буде парк Іспанії. На знак справжньої міжнародної мистецької співпраці Одарка подарувала одну зі своїх картин з краєвидом неперевершеної Софіївки консулу Іспанії в Україні. Дякую.